Привіт, малята! Ми з вами продовжуємо перебувати вдома на карантині. Але не будемо сумувати, будемо до Великодня готуватися. Великдень – це одне з найбільших і найшанованіших свят після Різдва. Воно приурочене Воскресінню Христа. До свята люди готуються заздалегідь, печуть паски, фарбують крашанки, розписують писанки. І ми сьогодні з вами будемо малювати Пасху. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, світлого, але бажаного не білого кольору, фарби, пензлик для фарби та вода, простий олівець, клей, піна для гоління, пензлик для клею та прикраса для паски посипка. Паска складається ніби з двох частин – основа паски та шапочка. Основа має прямокутну форму. Ось ми простим олівцем і намалюємо прямокутник. А зверху ніби шапочка така. Ось. Основу зафарбуємо коричневим кольором. Беремо на пензлик коричневим кольором, коричневої фарби та зафарбуємо рухами зверху вниз. Ось так. Беремо фарбу, щоб паска була яскравіша. Ось так. Основа паски готова. Тепер переходимо до оздоблення шапочки. Беремо клей в рівних пропорціях з піною для гоління. Та гарно перемішуємо. В нас отримається об'ємна фарба білого кольору. І зафарбовуємо цією фарбою шапочку паски нашої. Шапочка біла, тому на білому папері її не буде видно. А якщо папір світлих, але кольорових тонів, то видно. Ось, шапка готова. Тепер ми її прикрасимо. Беремо посипку, висипаємо в тарілочку і трошки незручно і прикрашаємо. Ось так. Паска готова. Свято Паски недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. До побачення, до зустрічі!